Доброго ранку, друзі! Сьогодні 14 вересня, на годинниках 7.00, і в ефірі програма «Новий день», і ви не уявляєте, як це круто з вами зустрічати цей ранок. Адже сьогодні ще й п'ятниця, з чим ми вас і вітаємо, друзі. У студії працюватиме Інна Галецька. Та Інеса Побережна. Друзі, так, насправді, сьогодні п'ятниця, і це дуже класно, адже зовсім трішки до обіда, як кажуть, так, люди, що після обіда, п'ятниця після обіду – це вже субота. Тому, так, друзі, до обіду робимо всі свої справи, справляємося, а потім йдемо дружно відпочивати. Адже гарний день сьогодні, навіть погода цьому так способствує, як говорять. Тому, друзі, не відкладайте все на потім, зробіть все, що запланували лише сьогодні, а давайте поки подивимось погоду, чи справді вона от вам допоможе в цьому спланувати весь свій день, і все-таки, чи буде він працездатний. Я вірю, так буде. Усім привіт! У п'ятницю 14 вересня у Вінницькій області обійдеться без помітних геомагнітних збурень. Температурний максимум у світлу пору – плюс 27. Вночі показники знизяться до плюс 15. На півночі області – мінлива хмарність. Опадів не очікується. Стовпчики термометрів фіксуватимуть у світлу пору – плюс 25. У темну – плюс 16. У західних районах – хмарно. Вдень температура становитиме плюс 25, вночі – 16 градусів тепла. На півдні Вінниччини очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами. У світлу пору температура сягатиме плюс 25, вночі – 16 градусів з позначкою плюс. На сході області хмарно з проясненнями, без опадів. Температурний максимум у світлу пору – плюс 25. Вночі температура знизиться до плюс 17. У центральних районах також мінлива хмарність. Температура повітря у світлу пору становитиме плюс 27. Вночі очікується 17 градусів вище нуля. У Вінниці погода буде похмурою. Стовпчики термометрів фіксуватимуть максимально плюс 25 в день. Вночі плюс 15. На цьому все. Бажаю вдалого закінчення робочого тижня. Друзі, що ж, ми продовжуємо. Сьогодні у нас ефір буде дуже насичений. Ви все дізнаєтесь, залишайтесь з нами, а поки ми будемо вам розповідати інформацію, можливо, яку ви ще не знали. Ось, наприклад, Вінниця стане одним із міст, яке прийматиме майбутніх агентів змін, учасників всеукраїнського проєкту для активних підлітків. Майже рік вони навчатимуться розбудові громадського суспільства, щоб пізніше реалізувати у рідному населеному пункті соціальний або культурно-мистецький проєкт. Так, школа змін – це взагалі всеукраїнський проєкт для підлітків, який має на меті сприяти дитячому такому активному запалу для того, щоб, як вже Інеса сказала, розбудувати своє місто, докласти свої зусилля, аби покращити, можливо, побут або, можливо, якісь акції, щось таке провести, щоб було цікаво, було куди піти, було чим зайнятися. Проєкт відбуватиметься у 4 етапи та у 4 містах. Це буде Київ, Полтава, Вінниця та Львів. Навчання буде проходити на базах безпосередньо в місті або поблизу. Організатори зазначають, що шукають активних підлітків, які мають бажання розвивати та втілювати в життя свої ідеї, ініціативи, спрямовані на вдосконалення життя свого та життя суспільства. Ось так. Участь у відборі до школи «Агенти змін» можуть взяти підлітки віком від 13 до 16 років з усіх міст України. Такі навчання, до прикладу, якщо навчаєтесь у 8-9 класах, ви їм підходите. Участь у школі безкоштовна, але всі обрані учасники будуть забезпечені харчуванням, житлом та додатковим матеріалом, але все-таки потрібно заплатити за дорогу, це вважається такий внесок ось цю програму, але тільки платимо за дорогу, туди і назад. А все інше – це безкоштовно. Мені здається, що це мінімальні витрати, але зараз надзвичайно популярною є тенденція підтримувати саме дитячі стартапи, тому що вони вигадують на перший погляд щось таке неймовірне, але воно втілюється в життя і воно працює. І дуже багато вже втілено проєктів різних стартапів саме з дитячих шкіл, з дитячих ініціатив.
так, з їхньою допомогою. Ну, це класно, насправді, коли дітки можуть допомогти нам так розвивати наше місто, розвивати взагалі якусь культуру. Друзі, давайте подивимося нашу наступну рубрику, рубрику «Афішу», там теж для діток, тому якщо у вас є бажання, обов'язково скористайтеся нагодою. Давайте дивитись. Пожежник, ветеринар, перукар та навіть агроном спробувати себе у таких ролях та багатьох інших зможуть вінницькі дітлахи. Наприкінці вересня у Вінниці знову запрацює місто професій, аби показати дітям особливості роботи у різних сферах та допомогти вже з маличку обирати майбутній фах. Місто професій – це міжнародний проект, який вже п'ятий рік реалізується в Україні. Його мета в тому, щоб допомогти кожній дитині реалізувати свій потенціал. У Вінниці 22 вересня розгорнуть імпровізоване містечко, де фахівці різних галузей познайомлять дітей з різними спеціальностями – рятувальник, пожежник, кінолог, вибухотехнік, поліцейський, лікар, соціальний працівник, криміналіст, будівельник, перукар, агроном, ветлікар, діджей, автослюсар, продавець, банкір, кухар, актор, модель, кравчиня та багато інших. Кожен з дітлахів зможе не лише подивитися, як працюють дорослі, а й спробувати власні сили в опануванні тієї чи іншої професії. До речі, при вході на територію кожна дитина отримує спеціальний паспорт, з яким буде влаштовуватись на роботу. Участь у заході безкоштовна, а організатори жартують, що вхід дорослим дозволено лише у супроводі дітей. Місто професій діятиме з 12 до 15 години на Європейській площі. Ось такі заходи у нас у афіші, тому якщо у вас буде можливість, обов'язково звіть свою дитинку, адже мені здається, що їй буде цікаво дізнатися про цікаві різні професії, спробувати себе у них. І, можливо, зовсім згодом дитина вирішить, що вона буде будівельником, чи, можливо, лікарем, чи ветлікарем. Тому, друзі, ну, скористайтесь нагодою, адже це безкоштовно і, мені здається, дуже цікаво. Ми далі продовжуємо. Хочу вам розповісти трішки про спорт. Це наша улюблена тема з Інесою. Я собі кожного понеділка обіцяю, що все-таки з понеділка я займуся спортом. Надіюся, що ви не так само, як я, трішки все-таки займаєтеся. Тому хочу вам розповісти цікаві факти, які вчені вже давно довели. І мені здається, що може багато хто і не помічає, і не знає про те, що спорт реально може покращити не тільки ваші м'язи, там, здоров'я, а ще багато інших речей за допомогою спорту можна вирішити. Тому, друзі, так, ми їх сьогодні озвучимо, і, напевне, перший розпочне Інеса, правда? Так, ну, навіть, мені здається, якість життя може покращити спорт. Так. А саме регулярні фізичні навантаження покращують діяльність мозку. Вони підвищують вироблення серотоніну, який суттєво впливає на якість його роботи. Цілком очевидним є той факт, що люди з доброю фізичною підготовкою більш успішні на роботі. У них, як правило, хороша кар'єра. Крім цього, такі люди не часто хворіють і досить рідко знаходяться у поганому настрої. Ось так. І ще другий такий пункт. Спорт – це чудові ліки від стресу. Кажуть, насправді, дослідники, що правда, якщо ви займаєтеся стресом, це допомагає вам відволіктися, ви займаєтесь справою, і це позитивно впливає на ваш організм. Будь-які фізичні навантаження викликають реакцію розслаблення. І тому фітнес дійсно здатний запобігти початковій депресії і допоможе впоратися з будь-якими стресовими ситуаціями більш оперативно, надійно і корисно. Навіть 20-30 хвилин заняття спортом може змінити весь ваш день, друзі. Адже під час заняття спортом виділяються ендорфіни, гормони щастя, і ваш день стає прекрасним, чудовим, енергійним, і ви більш щасливі, чому б ні, так? Так. А ще кажуть дослідники, що спорт підвищує вашу працездатність. Кажуть, що якщо ви позаймаєтесь 15-20 хвилин, це продовжить так вашої роботи десь так плідно на годинки 3. Отож, друзі, не варто ось ці наші такі факти так пропускати. Краще займатися спортом, відчувати від цього якийсь кайф, так розслаблятися, чи навпаки підвищувати, як Інеса казала. Бажаємо вам підвищення серотоніну, ендорфінів. Друзі, долучайтесь, приєднуйтесь, заряджайтесь, поїхали. Найкращі тренування – це тренування, які переходять у вашу повсякденну звичку. Якщо будете приділяти навіть 10 хвилин в день фізичним навантаженням, вже через тиждень ви відчуєте різницю. Сьогодні я, ваш фітнес-тренер Марія та моя команда будемо працювати над грудними м'язами.
Це також важлива частина тіла, особливо, коли ми готуємося до пляжного сезону. Зараз ми починаємо з кроку на місці. Сьогоднішня наша розминка буде з кардіонавантаження. Легкого, доступного та комфортного для всіх. 4, 3, 2 активних. І ми додаємо біг на місці. Плавний. На місці. Зараз ви приєднуєтесь. І навіть не заважаєте вашим сусідам. Легенькі стрибки. 4, 3, 2. Увага! Далі ми розминаємо наші суглоби. Чудово! 4, 3, 2 та 1. Наші лікті. Коло, гарне коло, малюємо. Контролюємо дихання. Ми робимо гарний вдих через ніс і видох. 4, 3, 2, супер, змінюємо. 1, видох. Хоп. У вас чудово виходить. Навіть через монітор телевізорів ви заряджаєте нас енергією. 4, 3, 2, увага, останній. Ми зупиняємося, продовжуємо крок і плавно заспокоїлись. Додаємо руки вперед. Уявіть, що вас тягнуть вперед. І угору. Плавно права рука, бік. Правий бік і ліва ручка. Більше відводимо руку назад за спинку. Також включаємо плечеві м'язи. Включаємо грудні м'язи. Ще більше гнучкості. 4, 3, радість руху. 2 та 1. Супер. Ми опускаємося на килимок. Починаємо працювати з віджиманням. Ми додаємо базове віджимання вниз, плавний підйом угору, права рука через бік. Додаємо ліву вниз і вгору. Супер. Ще. З паузою угорі. Відчувайте своє тіло. Відчувайте, як здоров'я наповнює кожну вашу клітинку. Покращуємо наші грудні м'язи. 4. 3. 2. Та 1. Чудово. Далі ми переходимо на трицепс. Трицепс – це задня частина руки. Для цього ми ставимо наші долоні під плечовий суглоб, додаємо погляд вперед і повільно опускаємося донизу. Вдох і підйом угору, видох. Також ми все відчуваємо. Працюють наші руки. 4. 3. Гарний тонус м'язів. 2. І далі трошки статики. Ми затримуємося. 2-3 сантиметри від підлоги. 4 секунди залишилось. 3, 2 і 1. Угору. Далі буде чудово скомбінувати вправи на грудні м'язи та на трицепс. Через такий легенький стрибочок. Ми робимо вдох, опускаємося на трицепс. І видох, виходимо в грудні м'язи. Віджимання. Вдох. І вгору видох. Продовжуємо. Таких важливих. 4 рази. 3. Надзвичайно корисна комбінація. 2 та 1. Супер. Молодці, в кого це вийшло. Якщо вам було важко, не переймайтесь. Продовжуйте займатися з нами кожного ранку. І ви відчуєте результат. Якщо у вас немає спеціального фітнес-інвентаря, ви можете наповнити пляшки, наприклад, піском або водою. Ми взяли пляшки з водою та опускаємось на килимок. Наші ноги знаходяться під кутом для того, щоб зняти максимальне навантаження з поясниці. Ми опустимося.
та додамо жим гантель угору. Вдох, наші руки під кутом 90, видох, на рівні з грудними м'язами ми стискаємо гантелі. Вдох та видох, гарний підйом. В даних вправах важливо контролювати дихання. Ми максимально наповнюємо наші легені киснем. Ми розкриваємо нашу грудну клітину. Вгорі важливо зробити паузу, затриматись і потім знову опуститися вниз. Ще разом. 4. Ще 3. 2 рази. Та останнє. Будьте уважні. Ми повертаємо і додаємо такий фітнес-молоточок. Вдох і видох. Випрямляємо. Зараз у нас продовжує працювати трицепс. Виконуємо підйом угору. Ще залишається. 4. Ще 3. 2 рази. Надзвичайно корисний останній. Чудово, ми закінчили. Опускаємо гантелі та додаємо підйом угору. Продовжимо робити імітацію вправи, як у тренажерній залі з кросовером. Все це можна повторити в домашніх умовах. Обов'язковий елемент кожної вправи – наша посмішка. Ми посміхнулись, випрямили нашу поставу, додали вдох і видох. Ми з'єднуємо гантелі по центру. Наші долоні дивляться у стелю. Так, це не завжди легко, але повірте, це надзвичайно корисно. Ви будете пишатися своїми результатами. Ще разом у нас 8 повторів. 7. 6. 5. 4. 3. 2. Та останній. Супер! Я вже відчуваю результат. Далі ми зробимо елементи гнучкості. Обов'язково ми розслабимо наші м'язи. Далі ми додаємо праву ручку. Вдох через сторону і видох. Направляємо великий пальчик нашої руки через сторону. Відчуйте, як уже змінились ваші м'язи. Тонус. Гарна фігура. А ще настрій. 4 рази. Ще 3. Більше за спинку. 2. Та останній. Далі ми додаємо 2 руки одночасно. Вдох. Розтягнули. І видох. Ще. Вдох. І видох. Супер. 4. 3. 2. Увага, останній. Клас. Додаємо руки у замок. Плавно штовхаємо їх вперед. Повертаємо до себе та угору. Ще ми гарно потягнемося. Наша голова та пальці тягнуться угору. А потім руки вперед. 4, 3, 2 і 1. Повільно розслабили. Додаємо вдох і видох. Заспокоюємо наше дихання. Починаємо пишатись собою. І ще один раз. Супер, розслабили. Ми вдячні вам за тренування та бажаємо всім приємної та легкої крепатури. Друзі, ми далі продовжимо. Є ще багато для вас цікавої інформації, тож хочемо її озвучити. У Вінниці до дня народження видатного українського письменника Михайла Коцюбинського влаштують літературний вечір. У незвичайному форматі це буде такий собі перформанс, будуть оцінювати так самого письменника, будуть проводити таку літературну паралель і вибрали, що цікаво, іншого автора, з яким будуть проводити паралель.
французького. Цікаво, що їх поєднує, а для тим, кого цікаво, прийдіть на 154-ту річницю дня народження Михайла Коцюбинського 17 вересня, і ви обов'язково це дізнаєтесь, адже будуть цікаві читання новел «Відомий» та роману «Чужий». Ну, взагалі, там буде філософська думка, багато цікавих літературних митців, тому буде цікаво з ким познайомитися і, напевне, дізнатися для себе дуже багато чого цікавого. Так, ну, день народження зовсім скоро, так, 17 вересня відзначатиметься річниця. Але, друзі, ну, існує така, напевно, традиція, можливо, вона не на всіх поширюється, але на більшість. На свій день народження відкорковувати пляшку із шампанським. А чому я розповідаю саме про шампанське, друзі? Адже вчені зробили чудовий винахід саме для космічних туристів, для майбутніх космічних туристів. Вони винайшли пляшку шампанського, яку можна відкорковувати. 12 вересня саме із серця регіону Шампань у Франції відправили особливий літак, щоб випробувати інноваційний спосіб вживання шампанського в умовах нульової гравітації. За планом, літак набирає висоту, а потім різко падає вниз, і щоб створити 20 секунд невагомості. В експерименті взяли участь екс-спринтер Усейн Болт, французький астронавт Жан-Франсуа Клервуа і французький дизайнер Октав Дегюль. У невагомості вони спробували опанувати позу лотоса, походити стелею та навіть позмагатись у перегонах, друзі. Ну що ж, я думаю, що якщо ви вирушите в космічну подорож, вам сумно не буде. А ще у нас є наша прекрасна колега, яка сьогодні теж відкоркує пляшку шампанського, адже в неї сьогодні день народження, так, друзі. Вітаємо Юлію Вознюк, ми з Іночкою. Так, ось. Бажаємо їй здоров'я, так, натхнення і великого щастя. І, друзі, напевно, що варто вже передати їй слово, адже новини. Дякую, колеги, за привітання. Доброго ранку, телеглядачі, і на часі новини. Медаль за врятоване життя від президента Петра Порошенка отримав школяр Артем Суховецький. Нагородили маленького вінничанина за те, що витягнув свого молодшого брата з-під криги. Інцидент трапився зимою. Хлопець родом і разом із друзями та 4-річним братом Максимом пішов на річку. Там, поблизу водойми, діти каталися на санках. В один момент санчата наскочили на камінь, перевернулися, а Максим, втративши свідомість, впав у річку. Артем скочив за братом. Хлопець не лише виловив його з ополонки та доніс до берега, але й зробив йому штучне дихання. У Вінниці планують провести книжковий ярмарок. Пропозицію щодо організації такого заходу у Вінниці обговорили під час засідання координаційної ради. Планується, що захід фінансуватиметься з обласного бюджету. Щорічно на нього виділятимуть 50 тисяч гривень. Як об'їздити Європу на власному авто, витративши 100 євро? Вінничанка Ірина Селезньова на електромобілі побувала в Польщі, Чехії, Австрії, Італії та Німеччині. Жінка запевняє, користуватися електрокаром зручно і недорого, але варто завчасно планувати маршрути. Електромобіль в Ірини з'явився 2 роки тому. Більше у сюжеті мого колеги Валерія Кузнєцова. 6 країн, 5 тисяч кілометрів і 100 євро на підзарядку автомобіля. Вінничанка Ірина Селезньова разом із чоловіком та донькою повернулася із мандрівки Європою. Подорожувала родина електрокаром. Польща, Чехія, Австрія, Італія, Швейцарія, Ліхтенштейн, Німеччина і знову Чехія і Польща. Все на електромобілі. Окрім звичайної мапи, мандрівники користувались міжнародною картою зарядних станцій. Відповідно, планували свій маршрут. Відстань між кожною зупинкою мала бути не більше 150 кілометрів. Саме настільки вистачало заряду акумулятора. 3 роки користування електромобілем нам дали зрозуміти, що навіть там у продавчині Морозова є розетка. Якщо що, то там можна просто втикнутися і зарядитися. Ілі чи підзарядитися, там, якщо тобі десь щось не вистачає. Тому дійсно не лякало. Ми розуміли, що десь щось якось воно знайдеться. Але вийшло взагалі дуже динамічно. Дорога, зарядка, дорога, там шопінг, відпочинок.
Ірина розповідає, захоплення екологічними автівками у неї з'явилось 3 роки тому. Зібравши однодумців у спільноту, почали планувати мережу заправних станцій. Хобі згодом перетворилось у власну справу. Я лікар-нефролог, бо я була ще 1,5 роки тому завідувачем відділенням. Ну, зараз би суміщати це вже не вийшло. Це десь поруч. Робити світ чистішим, надавати людині можливість їздити екологічним транспортом. Наразі у місті вдалося встановити 20 пунктів, де можна підзарядити електромобіль. Власники цих машин розвивають інфраструктуру на добровільних засадах, встановлюючи відповідні розетки та обладнання у кафе та придорожніх магазинах. Третій рік поспіль намагаємося якось вирішити на законодавчому рівні цю проблему для того, щоб встановлення зарядних станцій було якось підтримано і владою. Але поки що це дійсно це дуже важко, тому що тут є певні колізії, пов'язані з перепродажем електроенергії. Валерій Кузнєцов, Валерій Черкашин. Новини. Оновлений сільський будинок культури відкрили в Кутюжинцях Калинівського району. Приміщення капітально відремонтували, оновили глядацьку залу та сцену. Крім того, в будівлі розмістили бібліотеку та сільську раду. На ремонтні роботи витратили майже 400 тисяч гривень. Бюджетних грошей на 150 тисяч позабюджетних. І на завершення про погоду. Зараз у Вінниці 17 градусів тепла, сонячно. Наразі це вся інформація. Більше новин, як завжди, о 8:30. Залишайтеся з нами. О 8:30 знову зустрічайте нашу іменинницю Юлію Вознюк. Ось це ті люди, які роблять ваш ранок кращим, а наш тим більше. І ми продовжуємо. Наприкінці вересня у Вінниці опублікують книгу, що присвячена історії місцевого футболу. Про це повідомляється на сайті футбольного клубу «Нива». Книга «Епоха вінницького футболу», написана Леонідом Загоруйком та Леонідом Абрамовичем, надійде у продаж наприкінці вересня. Ось так. Її друкують у форматі А3, А4, точніше. Обсяг книги 624 сторінки. З ілюстраціями вона буде, все буде про вінницький футбол. В першому томі викладено матеріали про появу футболу на Вінниччині та участь футбольних команд міста та області і інших. Так, навіть згадується, що за весь період часу з 1911 по 1957 рік включно все буде описуватись в цій книзі з деталами, як я вже сказала, з ілюстраціями. Тому, друзі, фанати футболу, можете придбати книгу, ви будете знати все-все-все, що було у Вінниці, хто коли з ким грав, хто що забив неймовірне. Ну, взагалі, я не фанатка футболу, то я вам не скажу так більш детально. А там можна буде все прочитати. Все можна буде прочитати, а у нас все можна буде побачити і дізнати ще багато надзвичайної інформації, адже зараз ми подивимося з вами рубрику «Книжкова полиця», після чого, друзі, зустрічайте у нас уже зірку соціальної мережі «Лайк» Анну Волкову з мамою. Вона прийде і розкаже свій секрет успіху. Дочекайтеся. Привіт, друзі! У рубриці «Книжкова полиця» ми продовжуємо вас знайомити із цікавою дитячою літературою. Сьогодні у нас юний експерт, такий юний літературознавець, розповість вам, що саме він прочитав і чим цікава ось ця книжечка. Привіт, Ярославе! Що це за книжка «Парасолькове дерево»? Про що вона? Усім привіт! Сьогодні я розкажу про книгу «Парасолькове дерево». Написав її Дай Біл, а ілюстрації Лігон Джона. Якось дві панночки Го та Мей, Го – це хлопчик, а Мей – це дівчинка, вирішили погуляти під дощиком своєю улюбленою парасолькою. І сталася біда. В них з лапок вискочила їхня улюблена червона парасолька з їхньою іграшкою-пандочкою. І вони пішли до мами і сказали, чи може вона полагодити їхню парасольку. І коли вона підійшла до парасольника, то їх вже була не та парасолька, не червона і без пандочки. Вони запитали в мами, де вона поділа їхню парасольку.
Вона сказала, що вона викинула її в смітник, адже скоро сміття забере сміттєвоз. Ми чимдуж погнались за своєю парасолькою, але вже було пізно, тому що сміттєвоз відвіз їхню парасольку на сміттєзвалище. Першу парасольку знайшло мавпиня, потім парасольку знайшло оленя, покаталися на ній верхі. Потім парасольку знайшло лисеня, поралося на її поперечі і втикнуло в землю. Вона довго там стояла і згадувала, як добре було Гота Мей гуляти разом з нею. Тоді вона відчула, як в неї проросли корінці, неочікувано. І вона в той час заснула, і в неї виросли великі пухнасті парасольки. Першу парасольку знайшла пташечка, потім ослик. І вони запитали в ослика, де він знайшов таку парасольку. І він відповів, що там десь прямо є парасолькове дерево. Вони підійшли, подивилися на цю парасольку, ну, схоже, але все ж таки не така. Тоді Мей помітила, що на одній з гілочок висить їхня іграшка пандочка. Парасолькове дерево посипала своїми парасольками і вкрила їх пухнастими червоними парасольками. Якщо бути зосередженим і йти до своєї мети, то можна знайти все, що ви шукали усе життя, там мріяли. Справді, якщо ви щось загубили, будьте наполегливими, як ось ці дві пандочки. А ми зустрінемося з вами обов'язково у програмі «Новий день». До зустрічі! Ранку, друзі, хто до нас щойно приєднався, як і обіцяли, у нас зірки соціальних мереж юні, які ми сьогодні вам, напевно, вперше на Вінницькому телебаченні покажемо. Тож, доброго ранку, у нас доброго у студії ранку. Мама Наталя Волкова, мама Анічки Волкової і Вісловська Аріна. Доброго ранку, дівчата. Доброго ранку. Доброго ранку. Ой, що це взагалі за така соціальна мережа, де ти стала популярною? Давай так, почнемо. Це мережа Лайк. Я у мережі Лайк знала дуже популярного блогера Аліси Лісової. Я дивилась, як вона дивиться відео в Лайк. Мені стало цікаво, що це за програма. Я її скачала і зняла своє перше відео. Мені дуже сподобалось. Я, звичайно, знала, що не буде багато лайків, тому що це перше відео. Ну, я на цьому не здалась і дуже довго знімала. І мені це дуже подобалося. Ти зареєструвалася і почала знімати да, відео. Так. А як сталося так, що ну, збільшувалась кількість підписників? Я зняла дуже популярне відео, яке всім сподобалось, і на ньому набралося 14 тисяч лайків. Я тоді дуже була рада. Я тоді папі показала, мамі, вони сказали, ну ти молодець, і за цього відео на мене почали підписуватись. Ну, не завжди батьки підтримують ініціативу дітей, саме бути блогерами, так, вести свої сторінки, тим більше ну, в такому недорослому досить віці. Так? І як відреагувала ти, я так розумію, підтримувала ну, на початку взагалі? Звісно, звичайно, я підтримувала. Ну, не дитину так серйозно ну, не сприймали, ну, знімає собі і знімає. В кожному відео є своя історія, своя фантазія, там щось сама собі придумує, щось цей. Але діти її настільки полюбили, і дуже гарні коментарі, і лайки ставили, і підписчики. Вони кажуть, ви накрутили. Ні, нічого ми не накручували. Це на сьогоднішній день 470 тисяч підписників, дуже багато. Друзі, 470 тисяч підписників. Уявіть собі, це більше, напевно, я не знаю, перепис ну, майже населення пів мільйона, давно робили в Вінниці. Ну, рахуєте, що вся Вінниця дивиться
Ані Волкову. Ну, вся Україна. Ну, я маю на увазі в чисельності, так. Ну, і не тільки Україна, за межами, так? Да, так, теж Росія дивиться. Подобається і знімає, ну, різні. Є кумедні відео, є такі з собачками, є про школу, ну, різного напрямку. І все так якось, ну, свої фантазії, і це так щиро, по-дитячому, ну, дуже гарно і подобається. Як виникають ідеї для відео? Все, що відбувається в моєму житті, всі моменти, якісь веселі, невеселі, сумні, надихають мене на нові ідеї для відео. Тобто ти спостерігаєш, так, за тим, як себе поводять люди. Адже, ну, я дивилась твоє відео, трішки є такі навіть дорослі, знаєш, риси в тобі є. Ти справжня актриса, я можу так сказати. Ну, є такі, да, акторські дані. А ще от здивувало, що виникла така ідея зробити фан-зустріч. Дуже переживала, хто прийде, чи взагалі хтось прийде, але прийшло майже 35 дітей, і двоє з них намалювали гарний плакат з її ніком, там, Анівелі. Це було, ну, стільки емоцій по-дитячому, з якимись подарунками, іграшками. Ну, насправді такі перші такі досягнення, успіхи, радощі, ну, взагалі так, от фан-зустріч у нас вже була в Вінниці. Чому вирішила зробити фан-зустріч? Тебе попросили, чи ти сама собі так вирішила? Ні, я хотіла побачити своїх і підписників, щоб знати, як вони на мене реагують, ну, як вони відносяться до мене. Мене дуже порадувало, що вони принесли подарунки, плакати. Я дуже зраділа, ну, мені стало дуже приємно. Звичайно, зірка. Чи спілкувалась ти з ними? Так, подружилась, можливо? Так, я спілкувалася. Вони дуже добрі. Я їх дуже люблю, тому що вони моя підтримка. Вони завжди пишуть хороші коментарі, ставлять лайки і завжди підтримують мене. Чи є вже прохання, наприклад, там, зніми відео на ту чи на ту тему? Чи зніми відео в школі, чи зніми відео вдома? Ну, такого немає, що там зніми то відео, зніми то відео. Ну, я, якщо там питаюся у підписників, що мені зняти, що їм цікаво, щоб їм було цікаво мене дивитися. Ну, все ж таки, вони тобі відповідають постійно з тобою на зв'язку, так? Так. Чи спілкуєшся ти з ними в прямому ефірі? Так, я веду прямий ефір. Я собі уявляю, так, анонсом, так, сьогодні ввечері, там, о 8:00, я вийду в прямий ефір, і всі чекають, коли Анівелі прийде і щось розповість. Ну, в основному в Інстаграмі вона веде прямий ефір, і просмотрів багато досить. Дивляться і пишуть, і привіт, і там, і передай мені привіт, будь ласка, і скільки тобі років. Ну, дуже багато запитань, тобто, ну, так, цікаво. Чи збільшилась в тебе кількість підписників уже, ну, як звісно, у мами зірки? Звісно, збільшилась кількість, але, ну, зрозуміло, що кількість от таких от діточок, да, Аніних підписників. Тобто є моя декілька кількість, але в основному вже, да. Лайк у мене вже 22 тисячі підписників. Отакої. І мами стають популярними за рахунок дітей, будь ласка. Да, дітям теж подобається, коли ми разом там знімаємо, просить Анічка, що мама, давай разом знімемо відео, там, все, то дуже гарно. Я говорила ще про статистику, так, що можна в лайк побачити статистику саме там, на якому місці по Україні, рейтинг, на якому місці в світі, так, рейтинг, то як, який по, на сьогоднішній по день? По Україні на сьогоднішній день ми другі. Було у нас перше місце, так як зараз почалася школа, ми, ну, це наше таке як задоволення, увлічення в дитини. От. То більше уваги приділяємо вже школі, то трошки рейтинг знизився. Але на сьогоднішній день друге місце по Україні і по всьому міру, і дев'яте місце по всьому світу. Уявіть собі, друзі, на світовому рівні от, дев'яте місце у цієї дівчинки. Ну, коли то я це була... круто. Коли я була, ну, літом, відпочивала, то я знімала багато відео, і мій рекорд був шосте місце по всьому світу і перше по Україні. Круто, ти молодець. Я так розумію, що до своїх відео ти ще запрошуєш і друзів. Так, так. Розказуй, як це у вас відбувалося?
І це моя подруга Ріжка. Вона мене завжди підтримувала, навіть тоді, коли я не була популярна, вона завжди моя підтримка, я її дуже люблю. О, круто, такі подруги. Аріжка, а ти теж з задоволенням знімалася у відео у Ані? Так. Це тобі теж це подобається? І в тебе є свій аккаунт? Так, є. А як вигадували відео? Як це відбувається? Як його знімали? Ну, ми... Як обирали музику, наприклад? Ми обирали музику. Вони разом. Анічка допомагала, вони знімали. У них дуже гарно виходить, у них дуети є разом. А зараз ми подивимося, в мене на планшеті теж в мене є. Мені цікаво, і що спочатку виникає? Ідея ролику, чи ви слухаєте якусь там пісню, музику, текст, і думаєте, о, на це потрібно відзняти. Чи може якийсь новий одяг надихає, образи, що з чого починається взагалі історія цих коротеньких відео? Ну, коли я приходжу в гості до моєї подружки, чи вона до мене, чи ми щось робимо, гуляємо, то що відбувається в моєму житті, то вона надихає на нову ідею. От там, де говорить якийсь голос, один, інший, дорослі голоси, це вже готові якісь заготовки? Це відмонтовані. Просто ви монтуєте під цей текст, ви знаходите якісь прикольні там озвучки і під нього монтуєте. Але теж не з першого разу, мені здається, виходить так, щоб слово в слово сказати, щоб воно повністю відео лягло під текст. Зараз це вже йде як по маслу. Зараз воно вже йде з першого разу. Я пісні, я там монтувала пісні, але я якби не можу їх всіх запам'ятати. Я в час відео, під час того, як я знімаю відео, я налаштовуюсь на цю пісню, і вже вона якось само виговорюється слова. Це якісь модні хештеги, це якісь там сучасні, там дивляться, і зразу вже під цей хештег щось знімається. У мене є... Ми зараз не одне ще подивимося. Ось так, да? І ще в мене є. Мені дуже сподобалось відео, де з хлопцем якимось. Як ти навчилась так робити? Зараз розкажеш нам. Ну це ж круто. Ну як це так від вас? Довго тренувалася? Так, дуже довго, я багато разів переснімала. Я не розуміла, як це він отак от робить. Ну зроби нам зараз хоч. Зараз, хвилиночку чекай зараз. Це ж не просто. Я не зроблю, друзі, можете спробувати ви зараз, якщо хочете. Давай, показуй. Клас! Молодець. Ти вмієш таке робити? Ні, я навіть не спробую, тому що на це треба дуже багато часу витратити, але... Я зрозумію. А ти знімаєшся в відео у доньки? Ну, іноді, коли дуже просиш, а мамуся, давай знімемо. Ну, звісно, у нас дуже багато лайків совмісно з нею, але буває, буває знімаюся. Ну, ти охоче чи ти кажеш? Ні, охоче і за підтримки, звісно. Коли дитина просить, коли каже, мамуся, давай знімемося, звісно, я знімаюся. Хочу я того, не хочу, але завжди я підтримую. Чи пізнають вже зірку на вулицях? От, не тільки на вулиці міста, пізнають, приходять, десь ми сидимо, підходять, кажуть, можна сфотографуватися, стісняються, і там селфі роблять, підходять, так. Дуже часто буває, що підходять. І так, що коли підходять, отак в них руки трусяться, о, Аня, можна з тобою сфотографуватися, обнімають, мені так приємно. Відчуваєш себе зіркою? Так, мені дуже все рівно приємно, що до мене підходять, іноді стісняються, підходять. Вона скромна дівчинка вихована, то вона беззірковою, скажімо так, нормально це сприймає.
Дивись, які в тебе от надалі плани? Це вже дуже високого рівня, надзвичайно, ти досягла своїми ідеями, своїми відео. Що далі? Що ти хочеш з цим робити? Я хочу навчитися краще монтувати відео. Я, звісно, і так хорошо монтую добре, але я хочу більше навчитись і добре монтувати відео, щоб знімати на YouTube. Ну, вже більше до серйозного переходу. Чи є в тебе свій канал на YouTube? Він є, але там ще він поки не знімаю. Ти розвиваєш його, так скажімо. Так, я вчусь більш добре монтувати, щоб не так як-небудь зняти і виложити відео, щоб всі дивилися. Я хочу добре, щоб всім сподобалось воно. Ну, часто такі відомі блогери так обирають для себе якусь одну тему. Ну, зазвичай, так, більш вузьку. Тобто одні жартують, наприклад, інші ведуть там фешн-блог, деякі ще фуд-блог. Чи є в тебе вже якесь своє направлення? Чи, можливо, ти відчуваєш, ну, що в неї вже є? Ну, направлення, я бачу, що в неї різне. От я думала, можливо, там мейкап, чи там готувати щось, чи там робили, як вони називаються оці ми з тобою? Лізуни, слайми. Слайми робили. Ну, в неї різне направлення, і жарт, і це. Поки що, ну, їй що подобається, що дитина відчуває, те вона і знімає. Ну, поки що це у нас таке захоплення, яке я бачу, що хоче розвивати дитина. Звісно, я її підтримую. Ну, а якщо вона в майбутньому скаже, мама, не хочу вчитись, буду блогером? Ну, на щастя, вона гарно вчиться, вона в нас відмінниця. От, так що я за це не переживаю, вона і вчитися буде, і буде успішна. Як вона вибере, я її підтримую. Яку професію для себе хоче брати? Чи все ж таки от плануєш пов'язатися з соціальними мережами свою професію? Ні, я буду продовжувати, але з роботою я не знаю. Я буду продовжуватись, я не буду здаватися, я буду далі йти до своєї мрії. Я зрозуміла, кар'єра зірки, а вже якого напрямку визначимося пізніше. Наталя, я знаю, що мама легше реагує на дівчинку, там, на косметику, на відео, на залицяльників. А як батько реагує на таку популярність? Нормально, він навіть знявся в одному відео на початку. Нормально, він підтримує, він завжди цікавиться і каже, на якому ти сьогодні, який в тебе сьогодні рейтинг, на якому ти сьогодні місці, що ти знімала. Він теж зареєструвався в цій сеті, лайкає, дивиться, тобто він в курсі, він бачить, що дитина його знімає. Нормально, теж підтримка. А скажи, будь ласка, от коли ви в школі, чи тебе теж вже пізнають, і в тебе ж є свій акаунт, ви знімаєтесь разом у цих відео, чи як реагують однокласники ось на таку популярність? Нормально, вони теж знімають, але в них не так багато підписників. Ну, це круто, так? Да, і вони просять цих зірочок, кажуть, ну, пропіари нас, будь ласка, ну, пропіари нас, будь ласка. Підпишись на мій канал, пролайкай мої відео, будь ласка, отак всі реагують. Я так розумію, що тебе люблять в школі і в класі. Ну, так, тому що я популярна, просять, підпишись на мій канал, пролайкай всі мої відео, будь ласка, ну. Чи запрошують тебе десь часто? Можливо, діти хочуть тебе бачити постійно на свої, звуть всі день народження, всі звуть там з класу, я не знаю, зі школи, з інших міст, напиши мені щось, приїдь до мене. Ну, так, звичайно, пишуть. А там можеш зробити фан-зустріч в Харкові чи там в Росії? Ну, багато хто пише, тому що хочуть прийти на мою фан-зустріч, але не всі живуть в тому місті, там, де я. Чи є в планах поїхати в якесь місто зробити фан-зустріч? Ну, ми були в Затоці, відпочивали, і дуже приємно було, що до нас там дівчинка там підбігла і каже: "Ой, Анечка, можна з тобою сфотографуватися?" Це було стільки щастя, і це, ну, впізнають вже. І теж була фан-зустріч, і вона теж пройшла успішно, хоча, ну, не всі в тому місці були, але прийшло декілька чоловік, і це було дуже приємно. Ой, Анечка, Наталочка, можна з вами сфотографуватись? Можна, зробимо у прямому ефірі селфі з зірками, майбутніми, ще більшими зірками, вже не тільки у мережі лайк, а у всіх соціальних мережах. Круто! Thank you.
Хвалився якось братик кролик, начебто він розумніший за братика лиса. А хтось візьми та й розпусти цю чутку по усьому світу. Дуже образився братик лис. Ну, а братик кролик з того часу обходив братика лиса 10-ю дорогою. Ходить за мною лис лукавий, не минуть біди. Та заховаюсь я у трави, спробуй мене знайди. Друже, погодка сьогодні чудова, так-таки так. А чому це ти мовчиш? Ну, відповідати ж треба, коли до тебе вітають. О, та ти грубіян. Та ти ще й нахаба до того. Ну, я тебе зараз провчу. Відпусти, чуєш? Бо зараз ще раз вдарю, так-таки так. Та ти ще й насміхаєшся? Доброго ранку, друже. Погодка сьогодні чудова, так-таки так. Чого ж ти мовчиш? Відповідати треба, коли до тебе вітаються. Так хто з нас розумніший, братику-кролику? Навіть не знаю, що краще з тобою зробити, чи в воду кинути, чи в вогонь. Мабуть, братику-лисе, у воду чи у вогонь, тільки не в колючки. Дякую. Дякую, що підказав, братику-кролику. Так прямісінько і жбурну тебе в колючки, Тільки не в колючки, братику-лисе. Та й не докинеш ти мене щучілком так-таки так. Ні-ні-ні, тепер тільки в колючки, якщо ти так перелякався, тільки. Братику лисе, дякую, що підкинув мене до хати. Іду я так-таки так. О, братику кролику, ти вдома? Що трапилось? Біжи швидше, братик лис помер. Зараз іду. Ой,
помер братик лис. Так, так і так. А з другого боку начебто й ні. Адже як завжди буває. Прийдеш до покійничка, а він тільки побачить тебе, відразу лапки догори та й кричить. Ого-го-го-го-го-го! Ні. Ні, живий ще, братик лис. Якщо ого-го не кричить. Так, так і так. Піду я собі додому. Ого-го! Куди зібрався, братику ведмідю? За медом, друже, за медом. Пече сьогодні дуже, братику ведмідю. Візьми мого капелюха, так, так і так. Дякую, друже, дякую. Передавати слово Юлії Вознюк, нашій іменинниці. Доброго ранку, на часі новини.
Медаль за врятоване життя від президента Петра Порошенка отримав школяр Артем Суховецький. Нагородили маленького вінничанина за те, що витягнув свого молодшого брата з-під криги. Інцидент трапився взимку. Хлопець разом із друзями та 4-річним братом Максимом пішов на річку. Поблизу водойми діти каталися на санках. В один момент санчата наскочили на камінь, перевернулися, а Максим, втративши свідомість, впав у річку. Артем скочив за братом, виловив його з ополонки, доніс до берега і зробив йому штучне дихання. У Вінниці планують провести книжковий ярмарок. Пропозицію щодо організації такого заходу у Вінниці обговорили під час засідання Координаційної ради. Щорічно на це планують витрачати 50 тисяч гривень з обласного бюджету. Як об'їздити Європу на власному авто, витративши 100 євро? Вінничанка Ірина Селезньова на електромобілі побувала в Польщі, Чехії, Австралії, Італії та Німеччині. Жінка запевняє, користуватися електрокаром зручно і недорого, але варто завчасно планувати маршрути. Електромобіль в Ірини з'явився 2 роки тому. Більше у сюжеті мого колеги Валерія Кузнєцова. 6 країн, 5 тисяч кілометрів і 100 євро на підзарядку автомобіля. Вінничанка Ірина Селезньова разом із чоловіком та донькою повернулася із мандрівки Європою. Подорожувала родина електрокаром. Польща, Чехія, Австрія, Італія, Швейцарія, Ліхтенштейн, Німеччина і знову Чехія і Польща. Це не електромобілі. Окрім звичайної мапи, мандрівники користувались міжнародною картою зарядних станцій. Відповідно, планували свій маршрут. Відстань між кожною зупинкою мала бути не більше 150 кілометрів. Саме настільки вистачало заряду акумулятора. 3 роки користування електромобілем нам дали зрозуміти, що навіть там у продавчині Морозова є розетка. Якщо що, то там можна просто втикнутися і зарядитися. Ілі чи підзарядитися, там, якщо тобі десь щось не вистачає. Тому дійсно не лякало. Ми розуміли, що десь щось якось воно знайдеться. Але вийшло взагалі дуже динамічно. Дорога, зарядка, дорога, там шопінг, відпочинок. Ірина розповідає, захоплення екологічними автівками у неї з'явилось 3 роки тому. Зібравши однодумців у спільноту, почали планувати мережу заправних станцій. Хобі згодом перетворилось у власну справу. Я лікар-нефролог, бо я була ще 1,5 роки тому завідувачем відділенням. Ну зараз би суміщати це вже не вийшло. Це десь поруч. Робити світ чистішим, надавати людині можливість їздити екологічним транспортом. Наразі у місті вдалося встановити 20 пунктів, де можна підзарядити електромобіль. Власники цих машин розвивають інфраструктуру на добровільних засадах, встановлюючи відповідні розетки та обладнання у кафе та придорожніх магазинах. 3-й рік поспіль намагаємося якось вирішити на законодавчому рівні цю проблему для того, щоб встановлення зарядних станцій було якось підтримано і владою. Але поки що це дійсно це дуже важко, тому що тут є певні колізії, пов'язані з перепродажем електроенергії. Валерій Кузнєцов, Валерій Черкашин. Новини. Оновлений сільський будинок культури відкрили в Котюжинцях Калинівського району. Приміщення капітально відремонтували, оновили глядацьку залу та сцену. Крім того, у будівлі розмістили бібліотеку та сільську раду. На ремонтні роботи витратили майже 400 тисяч гривень бюджетних грошей та 150 тисяч позабюджетних. І на завершення про погоду. Зараз у Вінниці 17 градусів тепла, сонячно. Наразі це вся інформація. Наступний випуск новин дивіться о 13:30. Тоді й зустрінемось. Ми продовжуємо, друзі, і безперечно продовжуємо пишатися нашими вінничанами, адже вінничанка опинилася у вісімці найкращих кондитерів країни. На центральному телеканалі розпочалося нове шоу кулінарне, створене для талановитих кондитерів з різних куточків країни. У реаліті-шоу творці солодощів проходитимуть випробування, змагаючись у створенні видовищних кондитерських виробів, аби продемонструвати свій талант та майстерність. Наразі судді
проєкту відібрали 8 учасників, які боротимуться за звання короля десертів. Серед найкращих кондитерів країни опинилась і 27-річна вінничанка Наталія Микуліч. Вона домогосподарка, мама двох синів та, як ми вже зрозуміли, кондитер. Спочатку жінка готувала торти тільки для своєї сім'ї, для друзів, для знайомих, а вже згодом, за рік, вона вже розпочала готувати для Вінниці, бо вже були гарні замовлення. І пише вона на своєму фейсбуці, що свій перший грандіозний торт Наталя зробила для свого племінника, а вже далі згодом вона зрозуміла, що це наскільки її справа, що вона любить ось це все змішувати, пекти, що вирішила зайнятися цією солодкою справою більш серйозно. І на кастингу Наталя вразила суддів своїм трьохповерховим тортом. Він був дуже красивого, такого ніжно-рожевого кольору з розами. У вигляді, знаєте, от як попелюшка була, от так, мультфільм, і от ця карета, де попелюшка в ній сидить, і ці коники бігають, насправді дуже гарний торт. Мені здається, що його навіть було шкода їсти, не то, що його різати. Ну, торти, судді були в захваті. Торт готувала Наталія 3 доби на хвилиночку. Уявіть собі, там наскільки все було так організовано, деталі такі дрібнесенькі, малесенькі, я не знаю, як взагалі реально можна було зліпити з нічого ось такий торт. Друзі, тому я думаю, що наша вінничанка, вона пройде далі, на вісімці вона не зупиниться. Вона стане королевою десертів. Так, королевою десертів, ми всьому впевнені, тому треба за нею вболівати, підтримувати і лайкати, напевно, в соцмережах її тортики смачненькі. А поки, друзі, мова знає, і як завжди повернемось до студії. У нашій барвистій мові, на превеликий жаль, багато словесного сміття. Особливо потерпає мова від суржику. Нині, як ви вже зрозуміли, мова піде про суржик. І не про той, який є мішаниною зерна жита, пшениці, ячменю, вівса або низькосортним борошном з такого зерна, а про той, який руйнує українську мову, тобто про суміш з двох мов. Дуже небезпечно перекладати російський вислів першим ліпшим словом, бо трапляються справжні пастки. Як же впораються з перекладом вінничани? Ми запитали в мешканців нашого міста, як українською мовою буде звучати репліка «Закрой форточку». А то квартирка була, форточка, це русське слово. Квартирка українською. Закрий фіртку. Закрий квартирку. Закрий форточка, квартирку. Закрий фіранку. Зачини. Квартирку. Квартирку? Закрий квартирку. Форточка, квартирка, а закрий. Що, закрий, не так і буде? Закрий квартирку. Закрий фіранку. Закрий вікно. Закрий квартирку, квартирка. Закрий фрамугу. А зачини квартирку. Закрий квартирку. Зачини квартирку. Так привик вже ці слова з самородження, начебто говорити. А воно, кажеться, русське слово, а в нас дійсно. Ви бачите, що є ще багато мовного бур'яну. Тому будемо полоти. Правильний український відповідник репліки «Закрой форточку», «Зачини квартирку» і не «квартирку», бо це зменшено пастливе від «квартира», а саме «квартирку» – шибку у вікні, вставлену в раму, яку можна відчиняти для провітрювання приміщення. А зараз про інші репліки, які ви можете вживати, перебуваючи у своєму помешканні. Часто чуємо «у мене похожа планіровка», а потрібно «у мене подібне планування». Кажіть не «прихожа в нас велика», а «передпокій у нас великий». Не «уютна столова», а «затишна їдальня». Неправильними є такі репліки. «Загранична мебель», «книжний шкаф», «нові стула», «коврові дорожки». Правильно казати
імпортні меблі, книжкова шафа, нові стільці, килимові доріжки або хідники. Де у вас дзеркало? У цій фразі також є помилка. Потрібно? Де у вас дзеркало? Не відкрий двері, а відчини двері. Не роздівайтесь і проходьте, а роздягайтесь і заходьте. Або прошу заходити. Як бачите, є велика різниця між тим, як ми говоримо і як потрібно говорити справжньою українською мовою. Суржик називають мовною недугою, яку треба лікувати. Однак одужання від хвороби потребує не лише медикаментів, але й бажання хворого. Поповнюйте свій словниковий запас дивовижними українськими словами, які допоможуть вам позбутися набридливого суржику. Подейкувати. Що означає це самобутнє українське слово? Звернімося по допомогу до наших маленьких експертів. Подейкувати? Угу. Не знаю. Доставати. Ну, говорити. Передавати чутки. Невідомий якийсь. Кажуть. Подейкувати – це розповідати, говорити щось ним. Подякувати. Подякувати. Говорити. Не знаю. Говорити. Думки наших маленьких експертів є для нас дуже цінними. Але загляньмо до словників і творів українських письменників. Подейкувати – це говорити, розповідати що-небудь про когось або щось, передавати чутки, поголоски. Наприклад, що ж там подейкують на базарі? Які там новини? Юрій Смолич. Подейкували про можливий прихід військ Наливайка. Іван Ле. Недарма ж подейкують, що молоді козаки обмазуються товстим шаром багнюки, аби комарі не дісталися шкіри. Володимир Рудківський. Здивуйте рідних своєю грамотною і багатою мовою. Творімо українську мову разом! Друзі, ми далі продовжуємо. Послухали такий романтичний кліп. І хочемо, ми вже так багато вам розказали про ромів. Хочеться ще додати, що в нас є дуже цікава рубрика, яка називається «Слово дня». І ви всі знаєте, напевне, що це її започаткувало Суспільно, що вона виходить в кожному регіоні. І ми завжди вас знайомимо з іншими національними меншинами, що проживають у нашому місті. Ми вже знаємо, що ми вже польську, вивчали ви білоруську, болгарську, так? А на часі ромська, давайте дізнаватися, як звучить слово «тато». Вітаю! Мене звати Петро Угли. Я представник ромської спільноти «Вінницький барон». Пропоную вам познайомитись із ромською мовою. Слово «тато» ромською буде «дат», «добрий тато», «лачо дат», «турботливий батько», «лачо дат», «успішний тато», «бутярно дат», «відповідальний тато», «закіріма скоро дат». Дякую за увагу. Та вам бахтали зорили, а чом подивилися? Вчора, 13 вересня, завершили облаштування оксамитового шляху по вулиці Замостянській, що відбувалось у рамках комплексної реконструкції вулиці. Протягом декількох місяців по вулиці трамваї рухались по черзі у реверсному режимі по одній із колій, поки тривали роботи на іншій. Як повідомляють на сторінці міського голови Сергія Моргунова у мережі Facebook, трамваї вже пішли у звичайному режимі по нових коліях у рамках першої черги реконструкції.
До речі, проклали майже кілометр нового полотна від проспекту Коцюбинського до вулиці Стеценка. Технологія так званого оксамитового шляху зменшує вібрацію та надмірний гуркіт, бо ми всі знаємо, що там тролейбуси, трамваї їздять, і тому іноді там буває шумно. Рейки закладаються у плити, тож не гуляють, а відсутність стиків означає більший комфорт та більший плавний рух для пасажирів. Окрім того, завдяки такій модернізації менше зношуватимуться самі колії та руховий склад. Йдеться в дописі. Насправді, що ця вулиця зовсім згодом буде дуже гарна. Всі ми бачили планування цієї вулиці, що там висадять нові граби. Тому, друзі, якщо ви бачите, що ви робили дерева, то ви не хвилюйтеся, висадять вже нові, не самі саджанці грабі, а вже дорослі граби. Тобто через років 2-3 вони вже будуть повністю покривати з листя і будуть створювати тінь. Друзі, тому ви дивіться, як гарно вона розпочинається, ця площа. Ще там нещодавно, як ми вже говорили з Інесою попередньо, влаштовують велозабіг для того, аби познайомити мешканців з оновленням площі. Це будуть знати вінничани і знають наші вінничани, друзі. А що знають лише українці? Давайте подивимось просто зараз. Ми підходимо до випадкових людей на вулиці і пропонуємо їм продовжити фразу із українського маскульту. Ой, ходить сон коло вікон. Вікон. Це знає колосково. Вікон. Коло вікон. Коло хати. Ой, ходить сон коло вікон. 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 Хати. Коло дітей. Вікон. Дрімоти. Ой, ходить сон коло. Вікон. Коло вікон. Яке їхало, таке здибало. Приїхало. Здибало. Приїхало. І здибало. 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 Яке їхало, таке збулося. Приїхало. Таке й приїхало. Яке їхало, таке і надибало. Рученьки терпнуть, злипаються. Очі. Віченьки. Ноги. Вуха. Віченьки. Віченьки. Очі. Віченьки. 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 Рученьки терпнуть, злипаються. Не помню. Ну що ж, друзі, наша програма сьогодні завершується. Вам вдалої, гарної п'ятниці, гарних вихідних. Сьогодні для вас у студії працювала Інна Галецька та Інеса Побережня. Гарної вам п'ятниці і вдалих вихідних. До зустрічі!